Сумський клуб «Тенісна академія» у турнірній таблиці чемпіонату України серед чоловічих команд Суперліги посідає третє місце. Маючи в активі 8 очок, сумчани на 1 та 2 відповідно відстають від полтавської «Тім» та київської «Фортуни». Полтавчани при цьому сезон завершили, а кияни мають зіграти останній матч сезону саме проти сумської команди. 2 червня «Тенісна академія» прийматиме «Фортуну». Про найближчі плани сумської команди розповів головний тренер Володимир Хавкін. Для «Фортуни» ця гра вже нічого не означає. Але якщо ми переможемо, будемо другі, якщо не переможемо, будемо треті. До 23 травня треба заявитися на Кубок Європи. 14-15 вересня – перші ігри на Кубок. Ну, в складі команди будуть зміни, ну це потім. Матч між Сумською тенісною академією та Київською «Фортуною» відбудеться у спортивній залі Сумського центру професійно-технічної освіти на вулиці Олександра Шапоренка, 7. Запланований він на 12 годину.